Соціологія – складна наука про суспільство, суспільну думку, суспільні інтереси і взагалі про все, що відбувається у ньому і що відбувається в країні та навколо неї. Отож, що вдається дізнатися соціологам зараз, дізнаємося від соціолога, який вже є у нашій студії. Це Денис Денисенко. І пан Денис ще й засновник соціологічної компанії. Ми сьогодні будемо говорити взагалі і про науку, і про те, що вдається досліджувати та наскільки це впливає зараз на стан, який є у суспільстві, що ми можемо взагалі дізнаватися, так? Пане Денисе, добрий день, дякуємо, що прийшли сьогодні до нас. Отож, з приводу соціології, які найважливіші питання вам вдається досліджувати саме у війну в Україні? Ну, як не дивно, не дивлячись на війну, ми продовжуємо працювати, продовжуємо проводити різні опитування. І спектр питань, які ми досліджуємо, дуже широкий. Від соціально-політичних до культурних, культурологічних і навіть медичних. От, вивчаємо, там, наприклад, у нас є деякі дослідження, які ми робимо для Міністерства охорони здоров'я. Тобто дуже різні питання. Насправді багато чого очікують від соціології та соціологів, і особливо це про те, що може дати ця наука з приводу, наприклад, от закінчення війни, наприклад, так, от чи є у вас якісь достовірні дані, чи є, наприклад, дослідження, які могли би спрогнозувати там, наприклад, закінчення, коли вона закінчиться, що впливає на цей процес і все інше? Ну, на жаль, спрогнозувати, коли закінчиться війна, соціологія не в змозі, тому що це залежить від військових дій. Але ми можемо сказати, чого очікують люди. Коли люди бачать, коли суспільство очікує закінчення війни. І є такий процес, що чим довше йде війна, тим більший горизонт майбутнього бачать люди. Тобто, якщо на початку війни багато хто дійсно вірив, що війна скінчиться за 2-3 тижні, то зараз таких вже майже не залишилось. Люди розуміють, що війна може йти ще рік або більше. Тобто, чим довше йде війна, тим якби довше люди очікують продовження війни. На жаль, це так. Ну, от все змінюється, так? І ви постійно робите якісь моніторинги, так, опитування. А як люди реагують на опитування? Чи не хочуть вони сказати, та що ви знову запитуєте? Тобто немає такої агресії в суспільстві? Ви знаєте, завжди є люди, які там, ну, чим завгодно незадоволені, можуть знайти в любій дії, якби, щось, що їм не подобається. І так само з дослідженнями, з опитуваннями, якби... Як не дивно, з початком війни, я б сказав, навіть, що люди стали більш терпляче ставитися до того, що їх опитують. Ну, опитують або, ну, або по місцю проживання, або телефонним методом, різними методами. Якби, і от роздратування якогось стало менше. Чомусь, я не знаю, це дивно, нібито, тому, ну, здавалося б, досить важка ситуація, але ми наразі рідше стикаємось із агресією і негативом, ніж до війни. Час опитування. Як ви взагалі можете впливати на суспільну думку, адже на настрої, адже ми розуміємо, що зараз війна не лише така, як є в Україні, так, агресивна, а ще і інформаційна війна, і дуже багато фейків розповсюджується. Тобто ось людям потрібно доносити саме ту правдиву інформацію, яка є. От чи вам вдається з цим впоратися? Не можу сказати, що нам цим здається впоратися на 100%, тому що, ви знаєте, на жаль, все так працює, що реальність, вона завжди більш скучна, ніж вигадка. Вигадати можна що завгодно яскраве, страшне чи навпаки захоплююче. А от реальність, вона буде трошечки складніша, Тому люди дуже часто вірять не в реальні речі, а вірять в вигадки. От, вірять в якісь фейки, вірять і в щось страшне, і навпаки, в щось таке, може, яскраве і дуже привабливе. І наша роль, як ми собі бачимо свою роль, в тому, щоб розповсюджувати об'єктивні дані про те, що дійсно відбувається, про те, що дійсно відбувається в суспільстві. От. Але, на жаль, не так багато людей цим цікавиться, тому що це складно. От. І ми сподіваємося, що хоча б
науковці, політики, громадські діячі, там, журналісти будуть поширювати інформацію про громадську думку. Тому що ну, це важливо, щоб люди розуміли, що дійсно відбувається в суспільстві. Вам все одно потрібно мати достовірні дані. От як ви їх шукаєте, як ви їх знаходите? І чи це справді зараз складна робота? Це не складна робота, це така сама робота, як і зазвичай. І нам ця робота подобається, ми це робимо. Якби отримуємо дані ми різними методами, здебільшого шляхом опитувань кількісних, або за методом телефонного інтерв'ю. Зараз частіше використовується телефонне інтерв'ю, коли за випадковою базою номерів ми дзвонимо. Або методом face-to-face, так званим, коли безпосередньо опитується людина за місцем проживання або на вулиці. Також у нас є мобільний додаток свій власний. Ми також проводимо дослідження в мобільному додатку. Тобто використовується весь спектр методів, може використовуватися аналіз тваринної інформації, наприклад, там контент-аналіз чи ще щось. Тобто дуже різні методи. Всі ці методи вони науково обґрунтовані, і ми різні використовуємо в залежності від того, які є завдання у того чи іншого дослідження, що ми досліджуємо, і власне яка ціль дослідження. Так, а яка вибірка переважно існує, і чи можна сказати, що от вона 100% спрацює, тобто вона буде достовірною? Ну, дивіться, знову ж таки, вибірка, вона конструюється в залежності від завдань дослідження. Здебільшого, якщо ми робимо, наприклад, дослідження по країні, то опитується не менше 1000 респондентів. Може бути і 2000, може і більше, але не менше 1000. Така кількість, вона забезпечує відносно невелику похибку в районі там, 3-4%. Це зазвичай достатньо для замовника, для того, щоб зрозуміти там, відповіді на свої питання. Але інколи буває, що робиться і більше. Тобто, але, ну, я ж кажу, десь 3-4% похибка зазвичай. Чи довіряють соціологам взагалі? Адже ми пам'ятаємо, коли на соціологію взагалі не звертали увагу, так був період, був той час. Потім пам'ятаємо, коли вона вже почала в Україні набувати чільності, вона повинна взагалі відображати те, що справді відбувається у суспільстві, і це стало затребано. Тобто люди і науковці особливо почали розуміти, наскільки важливо мати таку науку в країні, от як зараз? Чи можуть її використовувати? Адже її можна використовувати по-різному. Так? Дивіться, ну все, що завгодно, можна використовувати по-різному. Там умовно, там ножем можна порізати хліб, а можна когось вбити. Якби так само і з наукою, причому не лише соціологію, там фізику, наприклад, можна використовувати для того, щоб вигадати транзистор або ядерну бомбу. Так? Тому щодо того, чи довіряють соціологам, на жаль, інколи соціологія використовується для маніпуляції громадською думкою, особливо під час виборів, так. коли вигадують якісь рейтинги цифри, комусь. Так. Так, да. Звичайно, ми, як соціологи, можемо цьому завадити лише своїм власним прикладом і цього не робити. Тому що ну немає жодної відповідальності у нас в країні не передбачувана за те, що ти опублікуєш, наприклад, неправдиві дані. Або хто завгодно може сказати, що я когось опитав, і у мене отакі цифри. Тому що немає там сертифікації. Там ти не маєш мати там сертифікат соціолога для того, щоб озвучити дані якісь. І до того ж ніхто не перевіряє зазвичай, там які дані озвучуються, і як вони були отримані, і таке інше. Тому моя порада просто довіряти лише перевіреним компаніям, які давно існують, які не були помічені в маніпуляціях і таке інше. Ми ставимося до свого реноме, до свого іміджу дуже відповідально, тому ми не займаємося маніпуляціями, ми не займаємося там публікаціями намальованих даних. Ми зазвичай свої дослідження супроводжуємо великою кількістю інформації, яка дозволяє перевірити, чи дійсно там дослідження було проведене, як воно було проведене і таке інше. Тому це теж про інформаційну гігієну, про те, чому довіряти, а чому ні. Як і з новинами, так і з дослідженнями. Тому коли ви бачите, що хтось когось опитав і там 70% там українців за щось виступають, то треба спробувати зрозуміти, а що це було за дослідження, хто його провів, як його провів і таке інше, хоча б мінімально. Тому що інколи просто можуть зробити опитування там в телеграм-каналі і сказати, от у нас в телеграм-каналі там щось.
хтось виступає за щось. Але це просто телеграм-канал, якому чи там Фейсбук-сторінка, ну, да? Чи ще щось. І це ще не найгірший спосіб, як можна маніпулювати. А інколи люди просто вигадують цифри, їх публікують. Це дуже погано. І ми, ну, робимо те, що можемо зробити, щоб з цим боротися. Ну так, а боротися ж це дуже важко, тому що, ну, механізм треба, щоб був, так, боротьби саме з такими діями, але поки що це на свідомість кожного громадянина. 100%, на жаль. Пане Денисе, з приводу того, як взагалі зараз можуть впливати на різні думки соціологи, от таке дуже гостре питання зараз з приводу підриву Запорізької атомної станції. І що ви можете сказати з цього приводу? Чи є якісь дані? Чи ви, можливо, досліджували щось близьке до цієї теми? Дивіться, саме щодо цього питання ми не робили жодних опитувань, але я бачу закономірність, яка працює під час війни. Ця закономірність полягає в тому, що завжди є щось, чого бояться люди. Завжди. Ми всі боялися, там, що підірвуть мости, боялися, що зникне електрика, боялися, що там розбомблять ще щось, там, і таке інше, і дуже багато чого. Якби кожного разу в фокусі суспільної думки залишається питання, якесь актуальне, болюче питання, якого люди бояться. І здебільшого, на мою думку, це відбувається через цілеспрямовані зусилля країни-агресора. Тобто вони спеціально роблять це як психологічну операцію по демотивації людей. Щоб люди боялись, щоб люди були в паніці, щоб вони хотіли тікали і таке інше. Тому, на мою думку, якби ця ситуація навколо атомної електростанції – це чергова спроба дестабілізувати просто психологічний стан людей, показати їм, що ось це дуже все страшно і треба бігти чи ще щось робити. Звичайно, враховуючи заяви там наших, в тому числі офіційних посадовців, є загрози, ну тому що не може не бути загроз, коли там на території такого об'єкту знаходяться озброєні люди, знаходиться вибухівка і таке інше. Це, звичайно, є загрозою. Але я б не став перебільшувати цю проблему і вважаю, що треба на неї дивитись просто як на чергову інформаційну спеціальну операцію. Ну, будемо сподіватися, що все минеться, як то кажуть, так, тому що справді ще цієї катастрофи то не вистачало, як то кажуть, так. А пане Денисе, хто взагалі користується найбільше вашими опитуваннями, вашими даними, які ви можете вже розробити, так, і ви ж можете і аналізувати інформацію, тобто усе, що потрібно от зараз, якщо так не вдаватись в конкретику, то в цілому, взагалі, от кому зараз найбільше потрібні соціологічні дослідження? Дуже широкий спектр замовників і тих, кому це може бути потрібно. Від комерційних організацій, які хочуть зрозуміти щось про своїх клієнтів, наприклад, до міжнародних фондів, до якихось урядових організацій, соціально-політичних структур і таке інше, навіть релігійні об'єднання. Тобто це дуже, дуже різні структури, які щось хочуть дізнатись про суспільство, чи про своїх там клієнтів, чи... Але ж ми знаємо, що не було так, справді, це розповсюджено, так? І менше було соціологічних кампаній, зараз їх стає трошки більше. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано, що саме зараз, от у війну, вони починають з'являтися ще більше, так, в Україні? Ну, дивіться, взагалі-то в Радянському Союзі соціологія була такою, якби, буржуазною наукою, вона особливо не була розвинена, на жаль. Якби, і розвиток соціології в Україні, він почався все ж таки здебільшого після розпаду Радянського Союзу. І я б не сказав, що зараз багато соціологічних кампаній. На жаль, їх стало зараз менше з початком війни, тому що дехто, ну, у всіх, у багатьох бізнесів, скажімо, зараз є проблеми. В тому числі це теж бізнес, це теж діяльність. Якби, і тому є деякі кампанії, які, на жаль, закрилися. Зараз їх стало, ну, нас стало менше, а от до війни було більше. От, але, ну, я оптимістично налаштований, я впевнений, що соціологія буде потрібна, і зараз потрібна, і буде розвиватись, це важливо, важливо мати якісні дані. От, і я думаю, що суспільство і буде розвиватися в контексті того, що буде розуміти, якби, важливість цих питань. І
Як відрізнити там фейкові дані від реальних? Ну, звичайно, так. Пане Денисе, пригощайтесь, будь ласка, фрешем. Дякую. Нашим. Я хотіла ще запитати з приводу настроїв у суспільстві. От які вони на сьогодні? От ви казали, що люди більш терплячі відповідають на запитання. Це, мабуть, теж про щось говорить, так? Так, звичайно. І ось ті настрої, які були на початку війни, коли вже рік ми прожили з цим, і от зараз, як можна спрогнозувати, що буде потім, і до чого українське суспільство готове на сьогодні? Дуже багато ви всього спитали, можу дуже довго розповідати про це. Ну, якщо можна, не давайте... так довго, коротко. Основне, головне. Головне. Суспільство змінюється. Війна стала каталізатором серйозних змін. Так завжди буває, коли відбуваються серйозні великі історичні події, а війни – це такі події, вони підштовхують зміни, вони каталізують, тобто були певні тенденції суспільні, і вони прискорились. Війна стала таким рушієм цих змін. І я би сказав, що загально можна описати, що українське суспільство, воно лібералізується, воно стає більш європейським, і в ньому відбуваються рухи такі від Москви, від Росії. Тобто Росія, вона постає як така ультраконсервативна держава, там, в якій розповсюджена гомофобія і дуже багато таких негативних явищ. І от в Україні відбуваються процеси зворотні до цих. Тобто українці стають більш терплячими один до одного, до різних виявів поведінки інших людей, до там расових, там релігійних, сексуальних і інших речей, окрім того, що стосується Росії, ну і російської ідентичності. Ну, це об'єктивно і це, ну, можна пояснити. Але здебільшого суспільство стає більш терплячим, якби, і, ну, це, як на мене, це добре, тому що воно стає більш проєвропейським, воно трансформується в такий бік європейських цінностей. Так, ну тобто ми можемо сказати, що ми розвиваємося, так? І зараз у війну це такий теж був поштовх для українців, аби змінитися, аби та стати іншими. Так. Тому 100%. Це, бачите, як то кажуть, не було б погано, як так погано, що так довелося. Так, це війна прискорила, і війна з багатьох людей заохотила говорити українською мовою, більше споживати українського контенту і таке інше. В цій площині теж є зміни дуже суттєві. Я вам дуже дякую, пане Денисе. Дякую. Денис Денисенко, соціолог, був сьогодні в нашій студії. Справді, дякуємо за достовірність, за те, що ви цим займаєтеся і тримаєте марку, як то кажуть, продовжувати вам би і так далі. І дуже, я впевнена, що ви так і будете робити і покращувати усе, що стосується тих даних, так? Тобто їх правильно розцінювати, їх правильно доносити і збирати достовірно. Я дякую впевнена, вам. Що все, все у нас буде добре. Українське суспільство буде лише розвиватися. Я теж впевнена. А ми зустрінемося за декілька хвилин.